Перший фестивальний день розпочався із прес-конференції. Співорганізаторка мистецького заходу Тетяна Сметанюк розповіла, кількість учасників з кожним роком збільшується. 17-й рік показав, що українське кіно існує, 18-й – те, що його багато, а 19-й – що шалена конкуренція, якщо ви не встигаєте, ви не встигаєте за процесом, за тенденціями, за тими учасниками, які є. Учасників їх справді багато. Якщо ми починали, до нас приїжджали там делегації, здається, було 35 учасників першого кінофестивалю «Бруківка». Зараз я вам не можу сказати, яка кількість, тому що їх вже перевалило за сотні. Програмний директор та організатор кінофестивалю «Бруківка» Андрій Заєць каже, цьогоріч у рамках фестивалю продемонструють стрічки іноземного виробництва, а також від українських режисерів. Ми хочемо показати, як найбільше отримати глядачів і показати їм, що українське кіно гарне і потрібно на нього ходити і підтримувати. Цього року до нас завітають режисери з Франції, з Америки і Німеччини. Адже всі настільки хочуть подивитися, як саме виглядає кінофестиваль «Бруківка». І дуже багато режисерів вирішили сюди приїхати, так як в цю суботу – День українського кіно. Ми запросили до журі блогерів, щоб не просто зробити там кінокритиків там, і почесних членів журі, а щоб була різна аудиторія, яка дивиться, оцінює кіно і близька до глядача, і щоб вони оцінили ці фільми. Це фрагмент українського кіно «Людина з табуретом» – фільм відкриття фестивалю. Його режисер Ярослав Попов каже, стрічку створив, аби викликати у глядача почуття любові. Не йдеться про любов до всіх, до кожного на планеті, але про любов до тих, хто нас оточує, до друзів, до рідних, до близьких, щоб бути з ними уважним, ділитися теплом, надавати підтримку. Третій міжнародний фестиваль «Бруківка» триватиме до 15 вересня. Нагадаю, суспільний мовник ЮА «Поділля» – генеральний медіапартнер мистецького заходу. Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.